Доброго дня, в ефірі новини, у студії працює ведуча Ірина Аріон. Усі 5 дитячих санаторіїв області, котрі підпорядковуються Департаменту охорони здоров'я, з понеділка перевірить спеціально створена комісія. Про це нам повідомила начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ніна Магур. Йдеться про такі заклади у Старій Ушиці Кам'янець-Подільського району, Маліївцях та Великому Жванчику Дунаєвецького району, Куяві Єрмолинецького району, а також про дитячий будинок Берізка у Хмельницькому. За словами Ніни Магур, перевірки влаштуються після інциденту у Великожванчаківському обласному дитячому пульмонологічному санаторії. Мати одного з хлопчиків, який там лікувався, повідомила, працівники закладу б'ють неповнолітніх пацієнтів. Що стосується перевірок в зв'язку з таким надзвичайним станом, в п'ятницю буде спільна комісія із працівників охорони здоров'я, центрів соціальних служб, служб у справах дітей, освіти і управління соціального захисту для того, щоб провести планові перевірки і обов'язково працівників кримінальної превенції, для того, щоб зробити рейди по всіх таких закладах. Нагадаю про те, що пацієнтів Великожванчаківського санаторію побив працівник закладу на власній сторінці у мережі Facebook 8 жовтня повідомив уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. Старший інспектор сектору комунікації обласної поліції Олег Поворознюк каже, перевірку за цим фактом наразі проводять дунаєвецькі правоохоронці. За даним фактом працівники дунаєвецької поліції проводять перевірку. Дані про цю подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 126 «Побої і мордування» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 5 років. Перших 20 призовників з області відправили на строкову військову службу. Зі збірного пункту Хмельницького обласного військового комісаріату вони поїхали до навчального центру у Чернігівську область. Після 3 місяців загальної підготовки їх розподілять у військові частини. Як проводжали до армії першу групу призовників, розкаже моя колега Ірина Хижа. Це обласний збірний пункт призовників, яких відправлять на строкову військову службу. У Хмельницькій області до Збройних сил України та інших військових формувань мають призвати 750 громадян віком від 20 до 27 років. 400 чоловік призивається до Збройних сил України, 260 призивається до Національної гвардії, 40 чоловік призивається до Державної служби спеціального транспорту і 50 чоловік до Державної прикордонної служби України. У збірному пункті Хмельницького обласного військкомату призовники проходять контрольний медичний огляд. Крім цього, обов'язковим є психологічний відбір. Ми визначаємо на суїцидальну поведінку, на їхню адаптивність, як вони пристосовані взагалі. І таким чином ми їх тестуємо, дивимося на них. До строкової військової служби, в принципі, хлопці, я думаю, що вони гарно будуть справлятися своїми військовими зобов'язаннями. 21-річний призовник Павло Мазур живе у Деражні, каже, у майбутньому хоче бути військовим. З дитинства мечтав в армію піти, моя мечта збувається. Попробуйте, що це таке армія. У мене дід офіцер. В запасі. Я теж хочу бути якимось воєнним. Підтримати Павла Мазура приїхала дружина Аліна. Каже, з армії чоловіка чекатимуть разом з 3-річною донькою. Мені буде дуже трудно, і мені, і дитині буде дуже трудно без нього. Ми його будемо чекати, ми його дуже сильно любимо. Бажаємо успіху, і йому всі хлопці, які їдуть зараз з ним. Хмельничанин Максим Радкевич каже, до служби в армії готовий. Нормально налаштований, служити готовий. Я готовий до служби на Україні, в українській армії і готовий нести службу. Батько Максима Руслан Радкевич вважає, військова служба допоможе синові у житті. Треба служити. І сам я теж служив. Я знаю, це все пройшов так же само. І хотілося б, щоб син теж трошки пройшов і навчився. Піде, як би сказати, от зараз відправляємо дитину, а вернеться вже мужчина. З цього збірного пункту призовники відправляють до 169-го навчального центру, який розташований у селищі міського типу Десна Чернігівської області. Саме там упродовж 3 місяці вони пройдуть загальну військову підготовку, після цього їх розподілять до військових частин. Це буде стрільова підготовка, фізична підготовка, тактична підготовка, заняття по статутам, заняття по спеціальностям, в залежності від якої спеціальності вони будуть, на якій спеціальності будуть проходити свою подальшу службу. Це може бути і водій, це може бути і танкіст, це може бути і оператор-навідник, це може бути зв'язківець. Остання відправка призовників у навчальний центр в рамках осіннього призову відбудеться 23 листопада. За словами Олега Поповича, до зони операції об'єднаних сил строковиків не відправлятимуть. Виняток, якщо солдат сам цього захоче і укладе контракт зі збройними силами. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.
11 жовтня у Хмельницькому відкриють фотовернісаж на Покрову. Про це повідомив директор музею студії фотомистецтва Віталій Селін. За його словами, це найбільша міжнародна виставка художньої фотографії, яка проводиться в Україні. До експозиції увійшли світлини фотохудожників з 34 країн світу. Свої роботи покажуть і хмельницькі фотографи. Відбудеться відкриття виставки «Фотовернісаж на Покрову» 11 жовтня о 16 годині у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Цьогоріч в ньому взяло участь 263 учасника з 34 країн світу, які подавали на розгляд журі майже 4 тисячі фотографій. З цих фотографій було відібрано 111 фотографій найкращих, але до експозиції музею увійшло лише 50 найкращих світлин. Хочу сказати, що два хмельничанина в цьому році теж взяли участь у фотовиставці, у конкурсі, і їхні роботи також потрапили до нашої фотовиставки. Це Зисько Сергій та заслужений діяч мистецтв Солянцов Олександр. Фестиваль «Лицарський хрест 2018» відбудеться 13 жовтня у середмісті Хмельницького на вулиці Проскурівській. Про це повідомив голова молодіжної громадської організації «Січ» Дмитро Савчук. Під час фестивалю працюватимуть виставкова, лекційна і музична локації. Захід приурочений до Дня захисника України, який, нагадаю, відзначають 14 жовтня у День Покрови Пресвятої Богородиці. Протягом фактично декількох годин будуть тривати лекції на різні теми, зустрічі з різними цікавими особистостями, плюс виставка озброєння, виставка антикваріату, різні цікаві локації, майстер-класи, спортивні заходи, містечко для дітей, середньовічне містечко буде діяти. Потім ми проводимо фактично музичну сцену, вона вже буде проводити ближче до вечора. У перерві між музичною, виставковою і лекційною у нас буде кіноперегляд фільму «Добровольці Божої Чити» як вшанування полеглих бійців. Кам'янець-Подільська мотобольна команда «Поділля Мотор» розпочала підготовку до чемпіонату та Кубку України 2019. У цьому сезоні турнір не становить ще Поділля – п'яте місце серед п'яти мотобольних команд України. Тренер Павло Відлацький каже, на наступний рік ставить перед гравцями завдання піднятися на третє місце. Світлана Поробок далі. На цьому стадіоні в Кам'янці-Подільському мотобольна команда «Поділля Мотор» за сезон провела 4 зустрічі національних змагань. 20-річний капітан команди В'ячеслав Янішин – один із двох бомбардирів «Поділля Мотор». За 8 ігор чемпіонату України та 4 зустрічі Кубку України гравець забив 11 голів. 8 голів забив на чемпіонаті України і 3 гола забив на Кубку України. Всі ігри були складні. І дуже домашні були складні. 19-річний бомбардир Владислав Мудрик за сезон забив 4 голи. Гравець має наміри продовжувати грати, бо, каже, любить мотобол. Це гра та, що мені подобається просто мотоцикли, футбол, і це виходить об'єднане. Єдиний спорт, і мені подобається грати в мотобол. Мотобольна команда «Поділля Мотор» наймолодша в Україні. У її складі – гравці з Кам'янця-Подільського та району. Наймолодшому – 15 років, найстаршому – 22. Тренер каже, не залучає іногородніх чи вікових гравців, бо команда має бути місцева. За 2 роки після її створення тренер ставив перед гравцями одне завдання – набути досвіду і втриматися в національних змаганнях. Павло Відлацький каже, цей етап розвитку команда вже пройшла. Кам'янець-Подільська мотобольна команда «Поділля Мотор» завершила змагальний сезон, де брала участь в чемпіонаті і в Кубку України. Кожен сезон робимо роботу над помилками, а цей сезон запам'ятався тим, що у наших ребят появився ярко виражений прогрес в ігрі. Ми менше пропустили, більше забили, зіграли з цього року своїми силами абсолютно, нікого не привлікаючи. На нас почали настраюватися, це вже плюс, нас почали замічати. Підтверджує це і капітан команди. Вже другі гравці самі говорять, що підросли, молодці, що якщо буде в такому дальшому русі, то ви будете показувати і будете займати гарні місця. Плани, щоб зіграти, хоча б якісь призові місця займати. Говорить про це і тренер команди. На слідуючий сезон задача вже буде одна, треба підніматися з 5-го місця вже вище, як вийде, 4-те, 3-те, ну, треба вже йти вперед, то, щоб в таке время, що треба вже щось вигравати, радувати своїх зрителів. Зараз у гравців нетривалі канікули і вже за кілька днів вони розпочинають тренування, готуючись до нового сезону. Підготовка до змагального сезону починається з ремонту спортивних мотоциклів. Ми тренуємося круглий рік, зимою, і навіть як дощ, у нас немає такого
відпуску, що ми не тренувалися. Зараз мотоцикли будемо робити після ігор, готуватися до тренування. Мотоцикли ремонтують часто, каже тренер, бо мотобольні ігри жорсткі. А мотоцикли такі коштують приблизно 7 тисяч євро один. На сезон вистачає мотобольного м'яча вартістю 100 умовних одиниць. Та тренер каже, мають усе необхідне. Зараз у нас 10 мотоциклів і ми маємо можливість тренуватися. Наступного року команда «Поділля Мотор» також братиме участь в національних змаганнях. А в Кам'янці готуються провести Кубок України. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». І на цьому ми завершимо випуск. На все добре.